Покарання за листування. Окупаційний Судакський міський суд визнав Рідвана Умєрова винним в буцімто недонесенні про злочин та оштрафував на 30 тисяч рублів. Напередодні прокурори вимагали стягнути з кримського татарина 50 тисяч, а захист наполягав на його повному виправданні. Адвокати готуються оскаржувати незаконний вирок, а сам Рідван Умєров вважає покарання тиском на весь народ. С данным решением я не согласен и оцениваю это как давление на не то что на меня, а на весь народ. Действительно, на самом деле происходит гибридная депортация крымских татар. Кого-то обвиняют в терроризме, кого-то в пособничестве терроризму. Также запугивают разными обысками наш народ, всякими штрафами. И таким вот родом хотят напугать наш народ. Эта ситуация мне напоминает сегодняшний день, когда один человек выносит какой-то закон, и от которого страдают тысячи людей. Поэтому на сегодняшний день такова реальность у нас в Крыму. Пусть Аллах даст сабр нашему народу, чтобы правильно, достойно перенести испытания, которые вот на нашу голову свалились с 2014 года. Рідвана Умєрова, також Айдера Аблякімова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі звинувачують в буцімто неповідомленні про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Уміджоном Дададжоновим, який, на думку ФСБ, належав до ІДІЛ. Раніше штрафу 30 тисяч рублів дістав Айдер Кадиров, а Енвера Топчі покарали на 40 тисяч.